можна долари купити? Немає зовсім. У одних ні цента, у інших тисячами продають валюту не в усіх обмінних пунктах міста. Схожа ситуація із комерційними банками. У деяких з них доларів не докупишся. В управлінні Нацбанку кажуть, ситуація на валютному ринку під контролем. Готівки в обігу вистачає. Інша справа, по якому курсу її продають. Що стосується купівлі в банках державних, по 8.11, певні проблеми існують. Чому? Тому що, на жаль, ми живемо в таких умовах, коли в нас на цій ситуації наживаються спекулянти. От є такі мініали. От, для прикладу вам скажу, що вони беруть автобус, беруть людей пенсійного віку, платять їм там по 20 чи по 30 гривень і везуть до ощадних кас, до ощадного банку і направляють для того, щоб вони купували їм по 1000 доларів по 8.11. А потім, каже Сергій Забуцький, придбану валюту продають, але вже по значно вищому курсу. І зрештою створюють ажіотаж на валютному ринку. Черкасці бачать, що курс коливається і намагаються запастися доларами. Підігріває ситуацію, за словами фахівця, не лише коливання курсу, а й розмови про знецінення гривні після виборів. Нагнітати обстановку і робити політику я б не радив би нікому. А нашим громадянам ще раз хочу наголосити, щоб вони не піддавалися панічним настроям. Чому? Тому що вони за рахунок ажіотажного попиту на валюту втрачають свої кровно зароблені кошти. Із 60 банківських установ, що функціонують на Черкащині, до 9 вжито жорсткі заходи щодо регулювання валютної політики, каже Сергій Забуцький. Та й врешті банків, у тому числі і в комерційних, не повинно бути проблем з продажем доларів, запевняє посадовець. Приватбанк, Авальбанк. Це ті установи банків, Ощадний банк, Укрексімбанк, Укргазбанк, це по пам'яті, які називаю, які сьогодні вільно можуть продавати валюту в необмеженій кількості. Є певні обмеження, це те, що в одні руки не можна протягом дня продати валюту еквівалентно 150 тисяч гривень. Після виборів курс зеленого не зміниться, прогнозує Сергій Забуцький, і традиційно радить довіряти національній валюті. А ще радить не зважати на співвідношення курсу гривні до долара. Каже, в першу чергу слід орієнтуватися на індекс споживчих цін. То, мовляв, головний показник добробуту громадян. Олена Берестенко, Віктор Натошій, Віка Новини.